Золотарівський ДНЗ функціонує не один десяток років і досі капітально його не ремонтували. Будівля збудована ще у 1938 році, а з 1978 у ній розмістили дитсадок. Наразі тут 4 групи, в яких виховуються сотні місцевих дітлахів. Власне, потреба у ремонті виникла давно. Найбільше турбував дах, який протікав і випускав тепло на вулицю. Волога проникала у приміщення, стіни пліснявіли, псувалися меблі. Ми навіть на дах підставляли корита і відра. Покриття було шиферне, шифер від бурі, від градобою псується. І там, як ми вийшли подивитися на сам стан ще до ремонту, практично досить багато відер, в яких та вода стікала. Поза як проблема була нагальною і відкладати її на потім місцева влада вже не мала права, розробили проект реконструкції даху і долучилися до третьої фази проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Проєкт дуже важливий, який ми зробили в Золотареві. Ми поміняли дах на садочку, поставили гелеоколектор, поставили утеплення, два шари, поставили мінвати. Завдяки Любі Михайлівні Павловиці, яка нам допомогла в цьому проєкті ПРООНовському, також взяли участь у цьому сільська громада, співфінансувала вартість 5%. Сільська рада дала 310 тисяч і районна рада дала 100 тисяч. Загальна вартість проєкту – 724 тисячі 291 гривня. Внесок Євросоюзу – майже 271 тисяча, а сільської громади – дещо більше – 36 тисяч. Відтак, завдяки спільним зусиллям, вдалося реалізувати вкрай необхідний селу проєкт. А передувало цьому у 2011 році створення громадської організації, через яку люди і долучилися до втілення задуманого. Мета організації, як і всіх громадських організацій, це підтримка громади і волевиявлення громади. Громадська організація організовує те чи інше, що хоче громада. Ми здійснили збір цей, щоб долучитися до цього проєкту і щоб закінчити його до кінця. Всі хотіли одноголосно долучитися до проєкту, і збір грошей фактично був нескладним. Зараз разом з громадською організацією та сільською владою, депутатським корпусом також розробляємо проєкт на благоустрій території садочка та утеплення фасаду. Проєкт також дуже хороший. Я надіюся, що все у нас вийде. Це у нас буде добре. Оскільки за останні роки кількість дошкільнят значно зросла, є потреба і у додаткових приміщеннях. Черга у дитсадок неабияка, адже перевага є лише у п'ятирічок і у дітей, батьки котрих працюють.